Всім привіт і здоровенькі були. Білетики ми купили. Угадайте, куди ми їдемо. А ми їдемо в Нью-Йорк. Станція біля нас рядом. Степан нас завіз. Погнали. Трах-тібідох-тібідох-тібідох, і ми в Нью-Йорку. Неждано-негадано, спонтанно, але так получилося. 40 хвилин їзди, 25 десь доларів на двох в один бік. 50 коштувало білети туди і назад, на двох. Ми з Марічкою. Степан дома, він Нью-Йорк не полюбляє. Бо тут треба багато ходити і довго. Ми тільки вийшли з поїзда, вже нанюхалися марихуанки. Давно не пробували. Да. Зразу різко відчутний запах марихуани. Люди йдуть по дорозі, курять і нічого не бояться. В Нью-Джерсі у нас такого нема. Може десь є, але ми таке не відчували. Давно. Дивіться, який великий голуб. Ось там є, це хайлайн називається. Така підвісна, колись була залізна дорога. Тепер там ходять люди. Інсталяцію таку зробили, голуб. Дух захоплює від цього всього. А ми йдемо до весел. Ми там колись були. І йдемо знову подивитися, що там нового. І отам наверху ми колись також гуляли. На цій хайлайн. Ми були тут, коли він був тільки построєний, тільки відкритий, коли прийти сюди наверх можна було безкоштовно. Тепер за все треба платити. Колись не було сітки навкруг оцих поверхів, тепер зробили сітку, бо люди звідти кидалися в долину. Така. Слава, не дуже весела за цей весел. Весел – це як ваза, як якийсь сусуд, в якому щось є. Гарна штука. Але ми так лиш прогулятися тут рядом. Все добре і непогано, але дуже вітер здуває сніг. Людей багато. Вихід на хайлайн. І людей тут також вистачає. А ось і він, дикий голуб, всім відомий. І народу тут також багато, і всі на нього дивляться. Як справжній. Усі знімаються, хтось відпочиває. Тут такі є от інтересні, як сходи дерев'яні, де можна і лягти, і сісти, відпочити від довгої подорожі по Нью-Йорку. Обабіч цієї хайлайни багато різних трав, квітів, кущів, дерев. Дивіться, береза навіть є. Схоже на гортензії. Багато дітей ходять у костюмчиках хеловінських. Ну, ми ж йдемо до Хеловіна. Багато хто одягнений по-святковому, так скажемо. Це така гарна будівля, стара Манхеттен Трейн Холл. Це станція железнодорожна. Це реально нова чи стара. А так як в Нью-Йорку багато різних національних кухонь, то ми вирішили зупинитися і пообідати в турецькому ресторані. Що ми взяли? Якісь комбо-кебаби. Ми взяли хамас і ми взяли щось до вподоби
лебні? Це лебні. Лебні якісь, не знаю, дали нам такий інтересний хлібчик. І ми смакуємо і пішли далі. Поїли, смачно попили. Такий обід нас вартує $58. Ну, разом з тіпами 70. А ми піднімаємося до Централ Парку. Район називається Hell's Kitchen. Це як чортова кухня, чи що? Ну, коротше, тут багато різних ресторанів, різних делі, різних магазинів, різних бізнесів таких невеличких. І багато дечого тут можна побачити. Ми, коротше, ніби зайняли місця в першому ряду. Є на що подивитися, є на кого подивитися, є інтересні варіанти. Починаючи від одягу, закінчуючи інтересними людьми. Старі червоні тут будівлі. Гарне містечко таке. Туристів тут, можливо, небагато, тут здебільшого, напевно, місцеві. Такої нема толпи. Більш-менш спокійніше, ніж там в центрі, ніж на 5-й Евеню, 7-й. Ми наїлися, і йти стало важче. Голубів місцеві тут підгодовують. Голодні тут ніхто не ходить. Гарний район. А ми довго йшли, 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 і нарешті прийшли в Централ Парк. Чітко по світлофорах треба переходити, щоб не набутися якихось проблем ще тут. Дивіться, яка краса. Вау! І жовте таксі. Що за Нью-Йорк без таксі жовтого? Не буває. Ось таку шапочку можна тут купити біля Централ Парку. Маєш такі ушаночки є навіть, м'якенькі. Тут можна на рікшах покататися. Дивіться, різні є кольори. З квіточками і без. Сіла і поїхала в парк. А ми будемо йти ногами. Людей також багато. Може, хто хоче на кониках приїхатися. Дивіться, яка краса. Ось тут стоять. Чекають. Рух тут такий, бачите, своєобразний. Рікші, коні, велосипеди. Якась мусорна машина тут затисалася. Але тут так живенько. Дідий співає. Кажу, Маші, давай покатаємося на кониках. А вона не хоче. Їй шкода, що їх експлуатують таким чином. А дехто, бачите, просто тако на траві сидить та відпочиває. Оце фішка нью-йорківців. Де-небудь сідають, лягають, відпочивають. А ми навчені на землю не сідати. Дуже багато песиків. Їм тут роздолля погуляти. Тому що в інших районах Нью-Йорка погуляти нема де. Нема трави, нема дерев. Тут цим повезло, які живуть біля парку. Там ціла загорода з псами. Всі гуляють. Ось тут основне місце для тусовки.
нью-йорківців. Якщо гарна погодка, їх тут тьма. З дітками якісь пікнічки, щось святкують, розстеляють ковдрочки і чилять. Тут стоянка цих тук-туків, кабріолетів, карет. Кожний оздоблює, украшає по-своєму. Хто квіточками, хто якоюсь такою переливаючою тканиною, з блискітками, хто чим, хто червоним, у кого зеленим, боже. Люди. А у кого просто чорний все? Ми прийшли до озера. Гарне містечко тут з видом на озеро. Осінь у всій красі. А ось центральне місце також для тусовки туристів і місцевих. Фонтан. Тут дуже інтересно так посидіти і якийсь час понаблюдати за людьми, називається people watching. Інтересні бувають екземпляри. Хтось співає, хтось фотографується, хтось пливе, хтось рибачить. Базар з шапками і тут є. Оці шапки вийшли в моду тепер. Різних кепок багато. Люди сюди приходять, хтось святкувати, хтось зустрічається якесь свято. Хтось святкує Sweet 16. Кого? Хтось жениться. Дивіться, яка краса. І всі тут. І пам'ятник жінкам, піонеркам за рівноправність між жінками та чоловіками. Народу менше не стає, ми вже виходимо. Такі каменюки тут є величезні, де люди стоять фотографуватися на фоні марочосів. Каток тут уже відкрили. А це собор Святого Патріка. А це є всім відомий Рокфеллер Центр. Тут уже відкритий каток зимовий. Тут, де сидять, відпочивають, я б уже сама десь упала. Just right down the
the other one. That one doesn't connect. Straight all the way to us. Yeah, that's the one. А ось і Брайан Парк. Тут уже відкритий базар різдвяний. Багато дечого можна подивитися, прикупити. Звичайно, нічого дешевого тут нема, не розраховуйте. Просто щось солоденьке. Просто щось одягнути. Якийсь сувенірчик, якась біжутерія. Звичайно, щось смачненького поїсти. Ми тут буваємо під час зимових канікул. Зараз тут якраз каток також відкрили. Тут також можна купити іграшки ялинкові. О, будь ласка, різні. Попити хат-чаклат, кави, замбоні якраз чистить слід. Бажаючих подивитися багато, чи стільки є ж покататися, не знаю. Уже така новорічна атмосфера, пахне Різдвом. Ця машина називається замбоні. В різдвяний період новорічний оці ігли будуть відкриватися тут. Можна буде повечеряти, пообідати, ланч, кого що. Наряді праці чекають роботи. Дітки мають шанс покататися на каруселі. Можна купити щось смачненького, такого, якого не купити кожного дня. Інтересні тут є такі рецепти. Донатси, новорічні кульки, дерева тут ще не дуже жовті. Поштовхаємося і ми тут, тому що у різдвяні свята тут просто не пройти. Такі кульки святкові, люди сидять, хто що. А здебільшого ходять у них над головою. Ці дні тут проходить фестиваль вуличної їди, вуличної їжі, але їжу вже минули, тут вже таке якесь. Ми вже прямуємо на трейн стейшн, на поїзд і додому. Ага, і таке тут є. Попробуй там у них купити їсти. В Нью-Йорку є де походити. За сьогоднішній день ми пройшли 17 тисяч кроків. День вдався. Не знаю, як вам, а ми задоволені, змучені, вертаємося додому. Дякую, що були з нами. Всім пока і всім всього найкращого. Бай-бай.